Сили оборони України стримують масштабний наступ російських військ на Лиманському та Бахмутському напрямках. Про таке повідомили у Міністерстві оборони. Особливо важкі бої тривають в районах Ямполівка та Серебрянське лісництво Донецької області. На напрямку Білогорівка, Шипилівка на Луганщині наші війська вели наступальні дії, мали частковий успіх, зараз же закріплюються на досягнутих рубежах. Поблизу Бахмута щодня відбуваються по декілька бойових зіткнень, лінія стабільна. Українські захисники продовжують вести наступальні дії на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Протягом минулої доби мали частковий успіх, закріплювалися на досягнутих рубежах та вирівнювали лінію фронту. І на цю тему поговоримо з Валерієм Шершнім, речником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Вітаємо вас у цій порі. Вітаємо. Добрий день. Отже, зокрема, якщо говорити про безпосередньо Таврійський напрямок, наші Сили оборони успішно тиснуть на окупантів, про це ми вже не перший день говоримо. І яка ситуація в цілому там, ну, принаймні, станом на зараз? Станом на зараз на Таврійському напрямку характер дій ворога не змінився. Наші сили оборони мали максимальну концентрацію на наступальних діях на південь. От на Бердянському та Мелітопольському напрямках йдеться, зокрема, і про вирівнювання лінії фронту. Тут задачі наші не міняються. І нарощування активності має бути. Тривають важкі бої в цілому, буквально за кожен метр української землі. А саме вектор наших атак – Новоданилівка – Роботне, Мала Токмачка, Вербове, Вільне поле, Макарівка. Маємо частковий успіх, про це ви щойно теж говорили. І на цьому варто теж наголошувати, оскільки ми закріплюємось на досягнутих рубежах, ворог намагається не допустити подальше просування наших військ, несе великі втрати. Саме на великих втратах також треба наголошувати, тому що в такий спосіб ми знекровлюємо ворога. Натомість на сході Донецької області ворог продовжує штурми з флангів із завданням оволодіти Мар'їнкою та створити умови охоплення Авдіївки. Це вкладається у загальну стратегію російських окупаційних військ вийти на адмінкордони Донецької області. Про певні успіхи Сил оборони і про знекровлення ворога на півдні так само звітують і в Міноборони. Кажуть, що там зазнає ворог суттєвих втрат. Розкажіть, які сили і угруповання нині ще можуть становити найбільшу небезпеку для наших воїнів? Можу говорити, опираючись на статистику, і прийти до висновку, що найбільшої загрози як такої немає. Є планова робота по плановим цілям. От, наприклад, з останнього точно знаю, що один із загонів таких собі страшилок «Шторм» зазнав суттєвих втрат і відводиться для відновлення боєздатності. І так буде, ну, з усіма і з іншими, чи то підрозділи «Восток», так звані денерівські незаконні формування Збройних сил Російської Федерації, чи то штурмові групи «Шторм-Зет», що укомплектовані засудженими із виправних закладів. Ми знаємо, що цей проект набору зетів до війська було у Вагнера забрано і передано російській регулярній армії. От, і знаємо, що рота «Шторм» комплектується виключно з добровольців з числа спеціального контингенту. Проте їхня мотивація не може йти в порівняння з мотивацією наших воїнів, які повертають своє. Наші бійці добре знають свого ворога і вміють з ним ефективно воювати. Що ж, нехай так і буде. Дякуємо вам за можливість прокоментувати ситуацію, зокрема на Таврійському напрямку. Без сумніву, не мине багато часу, і такими самими успішними будуть всі напрямки, де Збройні Сили України, Сили опору нищать ворога. Дякуємо вам, Валерій Шершень, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.